Євгенія разом з чоловіком в 2021 році вирішили кардинально змінити своє життя. Продали квартиру в Дніпрі і купили ближче до столиці – в Бучі. У нас вистачило коштів купити тут квартиру, вона була гола під ремонт. Ми взяли позику в банку і зробили ремонт мрії, такий, як ми хотіли. Та обжитися в омріяній квартирі не встигли. Почалася повномасштабна війна. Місто у перші ж дні окупували росіяни. Звісно, як і всі люди, ми не розуміли, що таке масштабне може бути. Зранку прокинулись, дістали чемодан, дивилися, як в Гостомелі, не так далеко, 3-5 кілометрів, вже були літаки, був дим. Я кажу чоловіку, що треба їхати. Він каже, та ну ні, ми тільки ремонт зробили. Та все ж поїхали. Подружжя розраховувало відлучитися максимум на декілька днів, а вийшло майже на 2 місяці. В квітні, коли звільнили Бучу, 31 березня, чоловік приїхав сюди 7 квітня, перший раз, коли тільки почали запускати, тобто з документами на квартиру приїхав. Це перший раз від 7 квітня сюди приїхав і побачив це весь цей жах. Речі розкидані, стіни розписані нецензурною лексикою, вибиті вікна і двері. Цінні речі вкрадені. Ну, ми всі дуже плакали, якщо чесно. Відновити зруйноване житло власними силами подружжя Андрієвих не змогло. Таких фінансів не мали, тож звернулися за допомогою. В телеграмі побачили, що можна подавати на Е-відновлення. І чоловік каже, подавай, бо квартира на мені записана. І я одразу зайшла в Дію, не пам'ятаю, оновляла, не оновляла, нажала Е-відновлення. Там вже були підтягнуті мої дані про майно. І все, я подала буквально за 2 секунди. І менше ніж за місяць їм подзвонили і повідомили, що чекайте на комісію. І прийшли там буквально за пару днів, коли ми вже були вдома, команда, бригада чоловіків з планшетом, один перевіряв документи, другий фотографував, третій калькулював пошкоджені там метри квадратні. Комісія нарахувала пошкодженого майна на 129 тисяч гривень. Євгенія опинилася в першій тисячі, кому держава за програмою Е-відновлення допомогла у відновленні власного помешкання. Вже сформовано більше ніж 500 комісій, і серед 27 тисяч заяв, які були залишені, 10 тисяч вже опрацьовуються комісіями. Вже більше тисячі людей навіть отримали виплати на електронну картку, яка була створена саме для цієї послуги Е-відновлення. Програма Е-відновлення створена за підтримки міжнародних партнерів, серед яких і USAID. Як просуваються справи і чи використовуються гроші за призначенням? До Бучі пересвідчитися приїхала адміністраторка фонду Саманта Пауер. Я була в багатьох зонах бойових дій, у країнах, які відновлюються після воєнних руйнувань. Є великий ризик з ресурсами, необхідними для реконструкції та відновлення. Люди, які найбільше потребують цих ресурсів, не отримують до них доступу. Те, що відбувається в Україні через програму Е-відновлення, я ніколи раніше не бачила. Технології дозволяють людям негайно одержувати допомогу, якої вони потребують. Українські чиновники на чолі з віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайлом Федоровим на прикладі Бучі ознайомили американську делегацію з алгоритмами відшкодування збитків. Ця послуга, напевно, найскладніша послуга за всю історію України, тому що тут є неймовірна кількість різних взаємодій між реєстрами і верифікації інформації. І ця послуга – це не просто подача заявки, це реєстр, в якому неможливо змінити інформацію, вона вся зберігається і логується. Це також перевірка інформації в інших реєстрах. Це робота комісії на місцях. І це інші такі інструменти, як, наприклад, антифрод-системи, які оцінюють, наскільки ефективно використовуються кошти, які отримують громадяни. А днями, каже Федоров, запустили ще й бета-тестування з відшкодування повністю знищеного помешкання. Юрій Гусей, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».